Щодня повз нас проходять тисячі людей. Хто знає, про що вони думають? Що коїться у них у душі? Кожний сам намагається справитися зі своїми проблемами, але часто заплутується у них ще сильніше. Саме так було і у житті нашого героя. У нас у матері було і у батька п'ятеро. Я самий менший. Батько робив провідником, мама робила в колгоспі, на полі. Ну, так ми і росли. Постійно були на полі. У старших я вже не пам'ятаю, як вони там приходили, а мене постійно мама брала на поле. Батько виїжджав в командировку. Приїжджав оттуди, звісно, бухой постійно. І дивлячись на дитинство, дивлячись на батька, відверто скажу, що не хотілося бути п'яним, п'яницею або випивати. Після школи армія, після армії робота. Звичайно, що особисте життя, п'янки, гулянки, потихеньку почало входити в моє життя беззаконня. Хотілося, щоб було радісно, веселіше. Казалося, випив, все забув, що тебе тяготило. Тобто сам по собі, ніхто тобі не потрібен, сам по собі і сам в собі. Практично навіть за минуле життя, як один чоловік сказав, каже, є що вспомнити, да дітям нема що розказати. Так що от дійсно, що нема що розказати на те життя. Самотність і безцільність життя змушувала Романа все частіше і частіше заглядати у чарку. Чим більше я пив горілку, вино або напідки любої спиртної, тим більше я втягувався. Чим більше втягувався, звичайно, що кожного ранку потрібно було похмелитися. Десь потрібно було брати гроші. І в результаті, якщо я міг стояти на колінах перед людиною, щоб вона тільки дала мені 5 гривень чи 10 гривень на похмілку. Тому що криша їхала. Мені здавалося, що я зійду з ума. Почав ховати всі колючі і ріжучі предмети із столу. Мені як будто б якісь думки. Я думав, що то моє, але не знав, що це танюра під столу, звісно. Але в мене були думки, значить, взяти і вдарити банкою, склянкою, ножом, вілкою другу людину. Я навіть не розумів, навіщо. Я дійсно не розумів, навіщо. Це було страшно. Доведений до відчаю, Роман як знав і вмів почав молитися Богу. Він попросив у Господа свободи від алкоголю, і Бог відповів йому. Тяга до випивки повністю зникла. Але замість того, щоб прийти до церкви і присвятити життя Ісусу Христу, Роман продовжував жити так, як йому хотілося. Свого часу мені запропонували займатися йогою. Інтегральна йога Шрі Аурубіндо, якщо вже точніше. І, звичайно, я дуже клюнув на це. Це все надзвичайне, воно мене і захопило. В той же час воно відводило далеко-далеко від Бога. Казалось би, що да, я йду за Богом, але в дійсності я тікав від Його, відходив від Його. Таким чином, замість пияцтва у життя Романа прийшла ще страшніша проблема. Після захоплення йогою, старі думки про вбивство і самогубство повернулися із новою силою. І тут вдруг, одного ранку, коли я проснувся, почали приходити до мене думки покінчити з собою або йти вбивати людей. Ті думки, які були у мене, коли я був алкоголіком, вони як будто би повернулися до мене, тільки з страшенною силою. Тоді, якщо вони до мене приходили, коли було мені спохмілля, то на сьогоднішній день, тобто на той день, воно вийшло так, що вони переслідували мене єжесекундно. Я не перебільшую. Вони дійсно були єжесекундно. Мені було страшно самого себе. Мені хотілося нормально жити. Мені не хотілося йти вбивати, мені не хотілося покінчити з собою. Але якась сила заставляла мене. Я був не в силі зупинити ці думки або якось від них відбавитися. Так продовжувалось 3 суток. 3 доби воно було так. Я нікому не міг пожалуватись, нікому нічого не міг сказати. Чому? Якщо б я звернувся до лікарів, вони б мене зашили в дурку. Якщо б звернувся до міліції, щоб мене ізолірували. А я боявся себе і мені хотілося, щоб мене ізолірували, щоб я не причинив ніякого зла. Якби я прийшов до міліції, вони б сказали, слухай, ти ніякого преступлення не зробив, оставайся там, поки не зробиш. Зробиш, тоді посадимо. Але я не хотів цього робити. Сказав собі так,
я нікому нічого не зроблю поганого. Я краще покінчу з собою. І стоячи на кухні, оставалася всього мить, навіть не декілька секунд, а мить для того, щоб схватити ніж і вдарити себе в серце. Тоді прийшли до мене слова одної жінки, які приходили і аналізували мене. Це ще я вже розумію, що аналізували. Вони розказували про Бога, вони казали, що Роман, є Бог, який тебе любить. Звертайся до Нього, до Ісуса Христа. І от стоячи тоді на кухні, згадав, як говорила ця жінка. І звернувся до... Дійсно, що звернувся до Христа. Бажання жити все-таки перемогло. Я звернувся до Ісуса. Роман згадав, що донька його знайомої, Таня Кеба, ходить до церкви і по телефону попросив про зустріч із нею. Під час бесіди з пастором Танею Роман відкрив своє серце і поділився своїми переживаннями. Довірився, і я не жалію. Вона предложила потім молитву покаяння. Я кажу, що таке покаяння? На артром, ти знаєш, що ти грішний? Я кажу, так, знаю. Ти знаєш, що є Ісус Христос, Бог? Ну, звісно, знаю. Що бабушка вчила, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Я прочитав до неї молитву, і я не скажу, що моє життя зразу перемінилося. Почав читати Біблію, заставляв себе читати Біблію. Думки супроводжували, але все-таки змушував себе читати Біблію. Думки ще були. Я не скажу, що вони зразу йшли всі. Ні, вони ще були, але набагато менше. Бог мене звільнив від таких думок десь, ну, протягом місяця. Цього разу, отримавши відповідь від Бога, Роман зрозумів, що не має повторити минулої помилки. Він прийшов до церкви і почав служити Богу по-справжньому. Коли я прийшов у храм, що мене тут, що мені допомогло залишитися? Щирість людей. Я не знаю, як я її бачив. Я не можу об'яснити її, але я бачив щирість людей. Через їхні очі, через їхні посмішки, через їхні відношення. Вона мене просто повалила, сразила, ну, можна сказати, мою душу положила на лопатки. Я не знаю, як воно відбувалося, але в миру я ніколи не бачив такого, а тут бачив. Колись самотній, тепер Роман знайшов справжніх друзів. Він відчув себе потрібним. У його житті з'явилася ціль. Мені хотілося щось зробити для Господа. Мені хотілося служити. Мені не хотілося байдикувати, сидіти, от просто протирати штани в церкві, у храмі. Мені хотілося якось віддячити Богу. Чимось бути потрібним у церкві. Бог потихеньку почав шліфувати. І від пастиря домашньої церкви до діакона, від діакона до пастиря регіону, а зараз вже до пастиря церкви. І я вдячний Господу, що Він мене зробив лідером, з допомогою, звичайно, що прекрасних людей, які мене оточували. Я вдячний Богу. Я вдячний Богу за те, що я зараз щаслива людина. В чому заключається моє щастя? Я люблю, я служу Господу. Господь дозволив мені служити. На сьогоднішній день я востребуваний. На сьогоднішній день я знаю, що я потрібен людям, а люди потрібні мені.